Як добре ми знаємо історію нашого міста та пам'ятники, які є в ньому. У нас безліч пам'ятників, які прикрашають Дніпро та подобаються містянам. Вони присвячені відомим особистостям чи історичним подіям, про які ми, мешканці Дніпра, часом дуже мало знаємо. Напередодні Дня міста ми прогулялися разом з істориком Юрієм Фанигіним вулицями Дніпра та дізналися багато цікавинок про пам'ятки та погруддя. Пам'ятник Дмитра Івановича Яворницького, який з'явився в нашому місті лише у 1995 році, скульптор наконечний, тому що ми є єдиним містом України, де центральний проспект названий на честь музейника. Необхідно сказати, що це не просто пам'ятник, це пам'ятник на могилі Дмитра Івановича Яворницького. Саме тут, під стінами музею, він похований, саме тут, двічі на рік, співробітники музею разом з громадськістю відзначають пам'ять Дмитра Івановича. Подекуди пам'ятники вони впливають не тільки на відновлення історичної пам'яті про якихось персоналів у самих містян, а й впливають загалом на локацію міста. Прогулюючись найдовшою набережною в Європі, люди часто звертають увагу на скульптурну композицію «Юність Дніпра». Це саме той невеличкий човен, в якому стоять юні українки. Але історія, здавалось би, простого пам'ятника достатньо цікава. Насправді, мало хто з містян знає, що воно є дуже така протяжна і цікава загалом історія. Вона була створена у 1982 році і встановлена на місці сучасного пам'ятника афганцям, який має так само, до речі, свою назву – вибух пам'яті. Але в 84-му році цю композицію звідти зняли за приписом обласного обкому партії. Потім її перемістили до з'їзду аж на Кайдацький міст, але там подекуди її почали псувати несвідомі громадяни. І в 2005 році при реконструкції фестивального причалу вона вже стала тут і маємо надію, що навіки буде прикрашати нашу набережну. Тарасу Григоровичу Шевченку пам'ятники встановлені по всьому світу. Всього їх близько 1500. У Дніпрі – 2. І мало хто знає про унікальність пам'ятника молодому Шевченку. Проте аналогічна копія встановлена у місті Прилуки. І належить вона тому самому скульптору. Цей пам'ятник встановлений 24 серпня 1992 року. І його встановлення було присвячено першим роковинам незалежності України. Боженко переробив трохи пам'ятник, і він в руці лівій, можна подивитись на пам'ятник, триває якийсь свиток. Достатньо довгий час Небоженко сам осмислював, що це за свиток. І потім, після спілкування з одним своїм знайомим, як пише легенда, він зрозумів, що це молодий Шевченка, який тільки що отримав вольну від кріпацтва. І так можна трактувати пам'ятник. І в лівій руці він наче тримає цю вольну. В Україні існує два схожих пам'ятника руки Володимира Небоженка, нашого скульптора, з зображенням молодого Шевченка. Змінюються часи, старі герої змінюються новими. І сучасність кидає виклики минулому. Деякі пам'ятники йдуть у небуття. Деякі викликають бурхливу негативну реакцію. Але те, що їх встановлюють, говорить тільки про те, що люди хочуть залишити слід в історії та показати нащадкам, хто або що було знаковим у певні часи. Гуляючи Дніпром, вивчайте його історію, бо на кожному кроці до нас промовляють будинки, вулиці, пам'ятники, які пережили не одне покоління українців. Наталія Гейман, Дар'я Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий».